Кримсько-татарська мова може з'явитися в Google-перекладачі. Про це повідомив заступник міністра реінтеграції окупованих територій України Снавір Сейтхаліл. Уряд підписав офіційного листа з проханням до головного офісу Google, а супроводжують посольство США в Україні та консульство України в Каліфорнії. На першому етапі підготовки члени Google-спільноти перекладатимуть по кілька десятків слів, а згодом компанія має погодити зміни. Кримсько-татарську мають віднести до групи тюркських мов, які є в перекладачі та зображатимуть латинкою. На думку Снавіра Сейтхаліла, кримсько-татарська має якнайбільше використовуватися на різних електронних платформах. Це сприятиме її розвитку. Развитие крымско-татарского языка – это очень важно. Это является достоянием нашего народа крымско-татарского, а также это является такой национальной идентичностью Украины. Google Translate – это очень мощный в этом плане инструмент. Любой язык, то есть он растет и развивается, когда он присутствует в таком максимальном количестве этих цифровых инструментов, поэтому будет доступный для всех.